Доброго вечора, вельмишановні панове. Сьогодні будемо говорити про НАТО. А скоріш про дорогу України до НАТО. Для того, щоб напередодні, а це майже за місяць, зрозуміти, де Україна знаходиться, на якій відстані до Північно-Атлантичного блоку, і що може бути фіналом цього саміту з точки зору інтересів України, треба хоча б ретроспективно глянути на дорогу, як Україна йшла до НАТО. Треба одразу зазначити, що Україна, як з давніх давен, на початку і новітньої незалежності, припустилася таких же самих типових для себе кроків, які я не можу назвати помилками, тому що судити про це мають майбутні покоління, але заяви про нейтралітет, заяви про мінімальну армію і так далі, мирну політику, без'ядерний статус, які пронизали і декларацію про державний суверенітет, і пізніше пройшли через масу законів, ці речі звучали. І звучали, скоріше, вони як данина емоції і бажанню вирватися з лабет того, що собою являв Радянський Союз, з тоталітарного режиму. І батькам-засновникам держави можна пробачити ці речі, тому що вони бачили світ, Європу, Україну зовсім іншою, ніж так сталося, як сталося на початку 21-го століття. Але розпочати в цьому випадку хочу із документу, який діє на сьогоднішній день. Власне, це з річної національної програми, яка щороку приймалася і затверджувалася урядом, а потім і президентом, під егідою комісії Україна-НАТО. До речі, не дивлячись на те, що цей документ прийнятий і введений в дію 11 травня 2021 року, який ви бачите перед собою, він діє і на даний час. І тут привертає до себе увагу цілий ряд пунктів, які не можна обійти, коли його аналізуєш. Це, власне, коли він має бути, цей документ, завершений в повній мірі, і коли, скажімо, треба очікувати результату, які б говорили про те, що Україна розвивається згідно стандартів Європейського Союзу і НАТО. І як ви помітите, тут майже в більшості пунктів є визначений термін 2025 рік. Причому в особливо важливих речах, таких як питання протидії корупції, тут майже всі пункти говорять про те, що завершення реалізації кроків по протидії корупції в організаційному плані, в структурному плані, в економічному плані, в фінансовому плані, які принесуть результати, видимі результати, відбудеться в 2025 році. А точніше, тут є така обмовка до кінця, до 2025 року і так далі. Тобто в більшості позицій цього документу фігурує 2025 рік, в тому числі і в таких речах, як питання набуття повного права органами місцевого самоврядування, вибудування незалежної демократичної системи, конкурентної системи діяльності засобів масової інформації, навіть такі речі, як поширення сигналу засобів масової інформації на окуповані території нині, так само 2025 рік. Ну, я вже не кажу про те, що стосується технологічних речей, пов'язаних із організацією територіальних громад, завершенням територіальної реформи. Тут годі говорити про систему правосуддя, права і так далі. Тобто цей документ дуже чітко зазначає, що віховим таким терміном реалізації цього плану є 2025
25-й рік. І треба відразу сказати, що в рамках комісії Україна-НАТО і урядових рішень майже кожен із цих пунктів має відповідну розробку. І він проходить через відповідні бюджетні речі, через фінансування українського бюджету, спільного бюджету. Ну, що там говорити, коли Україна в рамках НАТО, комісії Україна-НАТО, бере участь майже в півсотні великих проєктів. Це і наукові проєкти, це і технологічні проєкти, це і промислові проєкти і так далі. Тобто говорити про те, що тут немає такої серйозної, глибокої взаємодії, не можна. Вона завжди була, вона завжди велася і ведеться. Але я ще раз хочу помітити, завершення терміну реалізації цього плану є 2025 рік. А ви скажете, до чого я веду? Веду я до того, що цей документ на певному етапі, коли українське політичне керівництво зрозуміло, що їх дещо водять за носа, а особливо поняттям ПДЧ, план досягнення членства в НАТО, воно поступило таким чином. Були дані відповідні доручення, і на основі скелету ПДЧ, а я нагадаю, що ПДЧ було прийнято як зразок для того, щоб вводити у світ НАТО тих, хто бажає, в 1999 році, а фактично почало діяти з 2001 року. Так от, українське керівництво на певному етапі, це було зрозуміло вже в 2005 році, дає вказівку про те, щоб річний план було розроблено по скелету ПДЧ. І коли ви будете знайомитися, чи виникне бажання познайомитися із цим документом, ви побачите, що він по розділах, по змісту, один в один копіює ПДЧ. Тобто, насправді, а якщо говорити про там ідею надання України ПДЧ, то в будь-який момент, якби така нагода трапилася, українці могли сказати, та власне ми його давним-давно і реалізували. І тут треба зазначити, це крок був абсолютно правильний. Найточніше з точки зору змісту він був реалізований за часів президента Порошенка. Хоча вже за часів президента Ющенка про це говорили, над цим працювали, ці підрозділи розроблялися, але в основному в частині безпековій. Хоча всі знають чудово, що якщо вчитатися в статут НАТО, то там дві третіх іде мова про економічні, соціальні, правові, конкурентні і так далі, засади. Для того, щоб подібна країна, якої виникне бажання, чи яку хоче НАТО запросити, набула членства НАТО. Ну, в кінці кінців, ви можете мені сказати, що та який тут річний план, яка тут комісія Україна-НАТО, коли йде війна. І за таких умов війна, як ви розумієте, всі ці речі змітає. Але, як казав Шеременко Денщик, так воно так, тільки трошечки не так. Бо в будь-якій правовій державі звикли дуже серйозно відноситися до подібних речей. І тому давайте пройдемо, окрім того, що ми говоримо про документ, а це ключовий документ, він дуже детальний в питаннях взаємодії Україна-НАТО. От. Але ж все-таки давайте пройдемо невеликою дорогою і шляхом, як Україна ці роки рухалася до НАТО, і от до чого ми зараз підійшли, і потім з цього стартонеми підемо далі. І так, ситуація на сьогоднішній день – це стан війни, коли з 2014 року поступово Україна все активніше і активніше, взаємодіючи з НАТО, отримує допомогу в усіх складових, які стосуються компонентів безпеки. Мова йде і про озброєння, мова йде і про технології, мова йде і про фінансове забезпечення цього процесу, і це не можна недооцінити. І в цьому відношенні на нинішньому етапі дуже часто, майже в усіх документах звучать такі слова:
Ця допомога має бути довгострокова, вона має бути повна, вона має бути розширена, але при цьому продовжує дискутуватися питання. В більшій частині це має бути летальна зброя, чи це має бути нелетальна зброя, це має бути зброя, яка забезпечує оборону чи наступ. Хоча все частіше і частіше говорять про те, що от наступ, але він має бути якимось чином дистанційно чи угодою обмежений стосовно застосування зброї, озброєнь на території України, в меншій мірі за територією України, ну і, зрозуміло, дальність враження відповідної зброї. Ну, але, як ви бачите, в питаннях допомоги тут ситуація більш-менш зрозуміла, і така допомога має реальний зміст. І вона насправді на сьогоднішній день носить багатомільярдний зміст і з точки зору доларових оцінки, і з точки зору оцінки євро. А от що стосується членства НАТО, чи гарантії безпеки? Бо, як ви бачите, на сьогоднішній день все частіше дискутується питання. Так все-таки гарантії чи членство в НАТО? Що таке гарантії безпеки? Ну, з одними гарантіями ми з вами на сьогоднішній день маємо справу, це так званий Будапештський меморандум. Я дуже серйозно завжди відношусь до подібних документів, тому що міжнародне право говорить про те, що цей документ, зокрема меморандум, він має рівний статус, який носять договори, угоди двохсторонні, багатосторонні, він є обов'язковий до виконання всіма сторонами, які його підписали. Інша справа, як ці сторони це роблять, і який механізм було створено для того, щоб запустити виконання цього документу. Як завжди, ми кульгали і кульгаємо не тільки в Україні, а взагалі в глобальних масштабах, в питаннях технології реалізації. Ну, власне, ми це бачимо сьогодні на прикладі ООН, Ради безпеки ООН, ОБСЄ і так далі. Ніби все написано, а якщо стосується роботи, особливо виконання і використання силового фактора, то все на цьому тане. Як Україна рухалася в організаційному плані до ситуації, коли в умовах війни ми попали, коли допомога ніби надається, не ніби, а надається, а паралельно виникає дискусія, так бути Україні членом НАТО чи не бути, і коли бути, до війни, після війни, адже в жодному документі НАТО, особливо в статуті, а він є основоположним і ключовим документом в такій ситуації, ніде немає позиції про те, що в умовах війни, територіальних претензій і так далі, країна не може вступати до НАТО. Тобто вся ця дискусія зав'язана на додумуванням, на трактуванням тих чи інших позицій статуту. З 1994 року, з перших кроків української незалежності, Україні було запропоновано угоду з НАТО «Партнерство заради миру». І довгий час, аж до 2002 року, Україна знаходилася в рамках цього партнерства, і воно достатньо широко застосовувалося на момент виходу, технологічного виходу системи координат Радянського Союзу. У 2002 році було прийнято так званий індивідуальний план партнерства, який стосувався, власне, України, бо партнерство заради миру – це була така широка програма, куди входили в тому числі і частина центральноєвропейських держав, які йшли до НАТО, частина республік колишнього Радянського Союзу, які стали незалежними державами. Але так чи інакше, скажімо, після партнерства заради миру Україна працювала в рамках індивідуального плану. Цей план проіснував 3 роки, і в 2005 році була підписана чергова угода, яка називалась «Прискорений діалог». Власне, в рамках прискореного діалогу Україна дійшла до 2008 року, коли відбувся той Бухарестський саміт НАТО, на якому виникла дуже серйозна ситуація,
І Німеччина та Франція колодою лягли на шляху вступу України до НАТО. Власне, ця віха є ключовою в тому, щоб поставити питання: а що ж, власне, трапилося? Один, другий, третій план, все виконувалося. Так, воно мало свої нюанси, але ці програми і плани виконувалися. І тут, в 2008 році, виникає питання, коли і Сполучені Штати Америки, Великобританія і цілий ряд центральноєвропейських держав Україну підтримують, а Франція і Німеччина лягають колодою на шляху до вступу України до НАТО. Бухарестський саміт завершується катастрофою насправді, тому що Україна зупинена на повному ходу до НАТО. В 2014 році, коли виникає ознаки агресії, всі ці країни, в тому числі і Німеччина, і Франція, і дуже багато інших держав дотримуються позиції, що в Україні відбувається громадянська війна. Ми забулися про це вже. 2014, 2015 і 2016 рік Україна тратить на те, щоб відкрити очі. І лише в кінці 2016 року можна сказати більш-менш, що істеблішмент, еліта європейських держав, і то не всіх, розуміють, що світ має справу з агресією Росії. Але так чи інакше, світ продовжує думати про те, що якимось чином можна цю ситуацію полагодити, перекліпати, перечекати. І тут дуже важливо, щоб ми з вами розуміли, що уряди цих держав, особливо уряди таких держав, як Франція, Німеччина, сюди ж відносяться і такі держави, як Іспанія, Італія, та й інші, вони не мають недоліку інформації від розвідувальних служб. Інша справа, хто захопив ці інформаційні канали у цих державах. І це не випадково, що, власне, в ці роки починається процес варіння у Великобританії Брексіту, який виходить пізніше на вихід Великобританії з європейської спільноти. Тут дуже важливо розуміти, що структурно у п'ять сестер це п'ять держав, а які побудовані за британською моделлю, розвідки знаходяться в системі Міністерства закордонних справ, особливо служба зовнішньої розвідки, і вони дуже добре проінформовані на технологічному рівні, що і як відбувається, і тому це миттєво дає свій сигнал на політичну верхівку. Відтак, очевидно, що в більшості цих держав система розвідок знаходиться під контролем ФСБ. В іншому випадку, як пояснити позицію лідерів цих держав, яка продовжує мусувати? Які продовжують мусувати тему переговорного процесу, тристоронньої контактної групи, мінських підгруп і так далі. Так чи інакше, це треба розуміти, що зусиллями України, українського керівництва 2014, 2015 і 2016 рік Україна тратить на те, щоб роз'яснити, що це війна. Що це агресія. З 2017 року починається невелике отверезіння. І 18-19 вже напередодні виборів, всі ці країни все більше і більше, а вони складають кістяк НАТО, йдуть на співпрацю з Україною в питаннях надання допомоги, взаємодії. Але вони ще продовжують вірити у те, що якимось чином можна полагодити цю проблематику. Натомість московський фюрер поповнює свої запаси зброї,
поповнює запаси технологічних складових і з 2005 року готується до повномасштабної, як зараз модно називати, війни. Хоча треба чітко розуміти, що війна з 2014 по 2022 рік – це лише перший етап ведення цієї війни. Або навіть, якщо говорити технологічно, то це вже другий етап, тому що першим етапом є вторгнення в Україну в її внутрішній політичний процес в ході революції 2013-2014 року. Таким чином можна сказати, що на кінець 2017-го, починаючи з 18-го, в 19-му році відбувається повільний поворот в позиції політичного керівництва більшості країн, які складають НАТО і забезпечують лідерство в НАТО. Треба сказати, що весь цей час, з 2014 по нинішній час, на чолі НАТО або його генеральним секретарем залишається Єнс Столтенберг. Тобто ця людина проходить так само трансформацію. Треба сказати, що завжди він знаходився попереду цієї дискусії. Він завжди давав сигнали розуміння того, що він уявляє, він розуміє, що насправді відбувається. Але внутрішня організація НАТО і позиція одної людини – це дві великі різниці, як кажуть в Одесі. Не дивлячись на це, ситуація вибухає кардинальними змінами тільки тоді, коли в Сполучених Штатах Америки президентом стає Джо Байден і його команда від начала починає робити серйозний пакет не тільки допомоги Україні, а й протидії Росії. Це, по суті, ключовий момент в повороті діяльності Північно-Атлантичного блоку. Згадайте тезу про зубодробильні санкції і так далі, і так далі, і так далі. З попередженнями жарка дискусія 2020-2021 років, ну і проведення операції 2022 року 24 лютого кардинально міняє позицію і Сполучених Штатів Америки, а за цим і європейських держав, і, безумовно, НАТО. Ну, як завжди, і в будь-якій ситуації, згадайте прізвище, в будь-якій сім'ї не без біди. І такою бідою для НАТО, для Європи залишається Угорщина. Періодично до неї доєднуються то різного роду політичні лідери, то в Болгарії, то в Хорватії, то в Сербії, то в Словаччини. Сербію назвав не через те, що вона є членом НАТО, а тому що вона йде туди. Потроху-потроху ситуація змінюється. Разом з тим, треба сказати, що в всіх цих ситуаціях Україна продовжує взаємодіяти з НАТО в рамках комісії «Україна-НАТО», яка діє з 1997 року. Це один з найдосвідченіших механізмів взаємодії Україна-НАТО. В рамках, власне, цього механізму і розробляється більшість технологічних, правових, фінансових, організаційних, матеріальних механізмів взаємодії з Україною. Разом з тим, хочу нагадати, що з 2002 року Росія взаємодіє з НАТО в рамках Совєта Росія-НАТО. І от зараз, до чого я підвожу ситуацію, в коридорах НАТО, в коридорах істеблішменту багатьох держав іде мова про те, а давайте от зробимо черговий крок і запропонуємо українцям постійно діючу Раду Україна-НАТО. Цього не слід робити тільки тому, що є вже приклад. До речі, Совєт Росія-НАТО до цього часу не усунутий. Він не ліквідований, він зберігається. І при бажанні ви можете зайти на сайт НАТО і побачити, ну, скажімо так, якщо не діяльність, то сторінку цього Совєта.
Так от, настав час у даному випадку визначатися. Чи вести далі цю розмову з НАТО в Україні в рамках різного роду програм, різного роду пропозицій організаційних, чи все-таки переходити до тіснішої взаємодії і говорити про терміни запрошення України до НАТО. Тобто мова йде про те, що настав момент задуматися над реалізацією статутних вимог щодо членства. Тому що статут НАТО говорить про те, що якщо НАТО бажає, щоб до НАТО долучилася якась країна, НАТО запрошує цю країну. І з моєї точки зору, власне, зараз той момент, коли треба перестати придумувати різного роду організаційні форми і або Україні сказати, що, дорогі українці, ми запрошуємо вас до НАТО, ну от, скажімо, на Вільнюському саміті це рішення прийняти, або навпаки сказати про те, що на наступному ювілейному саміті НАТО, який відбудеться у Вашингтоні, Україна буде запрошена до НАТО. Тому що всі оці розмови про те, що територіальні якісь претензії, якісь гуманітарні речі пов'язані там з позицією окремих держав і так далі, війна йде, вони насправді ніякого відношення до правових механізмів формування членства НАТО не мають. І вони з'являлися тільки тому, що так, виникало десь всередині НАТО позиція тої чи іншої країни про те, що вона заперечувала. І не хотіли займатися цим питанням і розв'язувати його. Але ж ситуація з Фінляндією і Швецією розв'язана, не дивлячись на те, що Туреччина мала, має і, повірте, буде мати подібного роду претензії. Давайте подумаємо, а спробуємо розкопати, а в чомусь причини цих постійних хитань і водіння манівцями по різних програмах України. І перше, що говориться завжди, це питання корупції. Згадайте, я в першій позиції сказав про те, що річний план, бо програма, вона передбачає завершення створення всіх механізмів вибудовування правової бази в 2025 році в поєдинку з корупцією. Разом з тим, треба розуміти, що як би ми не говорили про ситуацію в Україні, вона не є доброю зовсім, вона не є відмінною. Ситуація в Україні дуже часто дарує нам неприємні речі, які демонструють, власне, корупціонери. Однак, а як же тоді бути із лідером корупції в Європі Віктором Орбаном? Адже всі прекрасно розуміють, в тому числі керівництво НАТО, що ця людина давним-давно забігла за червоні прапорці. Як тоді, по якій шкалі судити, власне, у цьому відношенні? Зараз не хочу торкатися інших держав і ситуація в цих державах в питаннях корупції, але подібної інформації більш ніж достатньо. Разом з тим треба сказати, що Україна протидіє корупції. Так, вона протидіє так, як може. Але і це річ, яка дещо перебільшена з точки зору шляху до НАТО. Бо тут є ще один механізм, який дуже важливий. Якщо подивитися на вступ України до різних міжнародних організацій, то це була не тільки мета, це був і механізм, який тиснув, щоб реалізовані були певні принципові підходи. І не треба знімати сьогодні відповідальність із української сторони, не треба знімати відповідальність з української влади, тому що занадто багато прикладів того, як то в одній чи в іншій сфері з'являються приклади корупції. Але так чи інакше, треба розуміти, що подібна позиція є в багатьох країнах, які на сьогоднішній день
перебувають у складі НАТО. Наступна – це, зрозуміло, конкурентна економіка, тому що ці речі пов'язані. Але як бути з прикладами постійного лобіювання інтересів сімей в багатьох центральноєвропейських державах? Адже ці приклади є. Більше того, якщо говорити про свого роду преференції певним структурам, то вони коливаються з тим, як коливається електоральний маятник. Тому і в даному випадку можна говорити, що ми знаходимося як держава, як суспільство на рівні певних цінностних параметрів більшості, подавляючої більшості європейських держав. Право. Якщо бути відвертим і чесним перед собою, то, мабуть, тема права, культури права, суди, суддів, судовиробництва і так далі – це найслабше місце в аргументації України. І випадок із головою Верховного суду Князєвим, він просто наносить колосальний удар по репутації України. Щоправда, виправданням і серйозним аргументом є те, що українці самі здолали цю проблему. Хоча, ви бачите, як багато хто пише на кшталт того, що якби на банк він не захотіли, то навряд чи це могло бути здолано. Тому це треба мати теж на увазі і розуміти, що дуже в багатьох випадках ми маємо справи з так званою дозволеною політичною верхівкою корупцією. За принципом, як діляться, тоді можна, а якщо не діляться, то ні. Згадайте хоча б матеріали, надруковані Сеймуром Хершем, про візит голови ЦРУ Бернса і його діалоги з президентом України на предмет фактів корупції і в системі судів, і в системі державних закупівель. Власне, ця інформація, вона пролетіла по всіх засобах масової інформації в світі. Її сьогодні знають, вона лежить на столах більшості лідерів держав НАТО. І звідси оцей момент, який пов'язаний із слабкістю правової системи, особливо з дряхлістю судової системи, він дуже серйозний. А він є в усіх фактично зобов'язаних України, які пов'язані і на шляху до НАТО, і на шляху до Європейського Союзу. Безумовно, НАТО завжди звертало увагу ще на одну причину – це політичне флюгерство. Власне, хитання між, умовно кажучи, Ющенком і Януковичем, воно глибоко вражало європейське суспільство. І, власне, оцей маятник, він і тривожив, і тривожить до сьогоднішнього дня країни НАТО. Годі вже говорити про те, що одним із пунктів в безпековій стабільності України завжди називалося те, що українська система державного апарату і істеблішменту буквально напічкана диверсантами ФСБ. Звідси очевидно, що вибудовувати систему безпеки дуже складно з такою державою. І як ви бачите, все частіше і частіше ми бачимо приклади протидії української держави цим проявам. Але якщо згадати і ситуацію навколо Романа Червінського, і Вагнергейт, то це яскраві докази того, що, на жаль, державна система до сьогодні має всередині певну проблему. І з цією проблемою необхідно боротися. І не проводити це шляхом того, що несвідомо підігрувати заміні цих диверсантів в системі органів державної влади, а дійсно виводити їх, міняючи структуру, міняючи кадрове забезпечення і так далі, готуючи власні кадри, проводячи зміну поколінь і так далі. Все це в такій чи іншій мірі, залучаючи досвідчених патріотів в цю систему. Все це буде мінімізовувати
диверсійну діяльність російського ФСБ в системі органів державної влади в Україні. І, власне, тема резидентури російських агентів в системі органів влади, вона залишається для НАТО однією із найважливіших небезпек, коли йде мова про інтегрування України в системи НАТО. Разом з тим, підводячи підсумки оцим от декільком, ну, скажімо, тут шість груп причин, про які я говорив, тут треба сказати, що, власне, і в тому числі вступ України до НАТО, він запустить додаткові механізми протидії цим негативним речам. Відтак, треба розуміти, що українська взаємодія в системі НАТО і співпраця з НАТО – це в тому числі і універсальний спосіб, ну, реалізації планів української сторони. Причому на сьогоднішній день відпрацьовано досить досконалу систему взаємодії на особистому рівні очільників України, лідерів НАТО, лідерів держав, які складають Північно-Атлантичний блок. І, власне, на останніх дискусіях, які звучали або в зустрічі міністра закордонних справ Кулеби і генерального секретаря Єнса Столтенберга, чи навіть під час інтерв'ю, яке давали Єнс Столтенберг і Джоал Ліан Сміт, це посол Сполучених Штатів в НАТО, уже не одного разу звучало те, що на Вільнюському саміті мають бути дані сигнали, які дадуть можливість Україні стати на дорогу членства до НАТО. В якій формі це буде реалізовано, буде видно. Але в тому числі і зустріч міністрів закордонних справ і міністрів оборони країн НАТО, на яких обговорювалися питання щодо надання Україні запрошення, досить оптимістично звучать, хоча всі ці речі наповнені фразами подібного плану, які дуже часто звучать у ЗМІ. Ну, зокрема, навіть відверті прихильники України стримані щодо надання зараз запрошення. І аналізуючи цю причину, ці причини, про які ми з вами говорили, треба сказати, що то та чи інша держава звертають увагу на них. Однак, ще раз тут треба підкреслити, що Україна має потуги дуже серйозні суспільні. Якщо говорити про державу і суспільство, то суспільство в своїй масі, його лідерська частина, його еліта, вона давним-давно дуже серйозно інфікована членством України в НАТО як фундаментальною річчю забезпечення безпеки України. І тут дуже важливо, що Україна, взаємодіючи постійно з НАТО, має всередині НАТО чималу кількість своїх прихильників, які і зараз працюють над тим, щоб Україна як можна швидше просунулася в питанні отримання запрошення. І не випадково 13 червня відбулася зустріч трьох лідерів держав: Анджея Дуди, президента Польщі, Еммануеля Макрона, президента Франції, і Олафа Шольца, канцлера Німеччини, де, власне, і обговорювалося, що і як має відбутися на Вільнюському саміті для того, щоб Україна відчула, що вона зробила дуже серйозний крок до членства в НАТО. Адже ми на початку з вами вели розмову про те, що війна показала, наскільки українці, українська держава приєдналася до цінностей європейських. Наскільки українці хочуть бути європейцями. Але це не означає, що державна машина одразу очистилася від багатьох негативних речей, про які ми говорили зверху. І, власне, на цій зустрічі в Парижі 13
І йшла мова про те, а власне, що має відбутися на саміті в Вільнюсі для того, щоб Україна отримала досить серйозний крок і досить серйозний сигнал для того, щоб українці були впевнені в тому, що вони наближаються до НАТО. Ще одним із таких союзників України є Бухарестська дев'ятка, або її ще називають коаліцією Східного фронту. Власне, це група держав, які сусідують з Україною, частина з яких, власне, вийшли як Україна з колишнього Радянського Союзу, і вони розуміють дуже добре, власне, що відбувається і яка має бути ситуація, і що можна говорити в Україні, і які плани можна виписувати з України. Якщо говорити про надання допомоги, яку здійснюють ці держави на національному рівні, то вона одна з найбільших в співвідношенні на валовий національний продукт, до валового національного продукту, чи навіть кількості населення тої чи іншої держави. І, власне, розмова, остання розмова, яка відбулася 6 червня на саміті Бухарестської дев'ятки, вона показала, наскільки всі ці держави близькі до України, не дивлячись на те, що серед них є такі навіть, як і Угорщина. Хоча в цьому випадку треба розділяти Орбана і угорців, і Угорщину. Це, з моєї точки зору, якби на даний момент два різних явища, які так, вони сьогодні сусідують, вони ніби разом, але, як я ще раз кажу, з моєї точки зору треба розділяти. Ну і безумовно до кола цих держав дев'яти відноситься і генеральний секретар НАТО. Як ви бачите, він був присутній на зустрічі Бухарестської дев'ятки, де в тому числі йшла розмова про рішення Вільнюсського саміту в питаннях надання запрошення, чи як хочете, чи прискорення дороги вступу України до НАТО. Зрозуміло, що найголовнішим лобістом України є в даному випадку Сполучені Штати Америки. І розмова, яка відбулася 14-го між генеральним секретарем Єнсом Столтенбергом і президентом Джо Байденом, вона дуже важлива. Навіть вступна частина цієї розмови в більшій мірі стосувалася України. І навіть таке питання, яке стосується майбутнього, власне, НАТО, питання зміни генерального секретаря, воно теж розглядалося з точки зору призми України, війни, російської агресії і так далі. І не дивлячись на те, що на сьогоднішній день немає дефіциту з пропозиціями, але якщо переглянути на ті пропозиції, які стосуються заміни Єнса Столтенберга, то і Бен Уоллес, і Сузана Чапутова, і Інгріда Шимоніте, і Кая Калас, і Марк Рютте, і Метте Фредеріксен, і навіть Урсула фон дер Ляєн, і Христя Фріланд, які розглядалися як кандидатури під час зустрічі, і про них йшла мова, всі вони розглядаються через призму війни, через систему необхідну допомозі України для того, щоб долати ворога. Разом з тим, треба сказати, що всі ці кандидатури також дуже важливі з точки зору життєдайності самого Північно-Атлантичного блоку, НАТО як такого, наскільки вони можуть забезпечувати функціонал і наскільки забезпечувати такі речі, як продовження нарощування озброєнь, тому що загроза залишається, формування нових підходів в розгортанні озброєнь, тіснішої взаємодії з Україною і
Як довго це необхідно робити і в якій якості? Зрозуміло, що терміни, які стосуються допомоги Україні від НАТО, від Сполучених Штатів Америки, стали одним із ключових під час розмови президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена і генерального секретаря Єнса Столтенберга. В даному випадку тема довгострокової допомоги, допомоги озброєннями, допомоги технікуми, допомоги боєприпасами, вона реалізована була через сигнали, які звучали так: скільки Україні буде потрібно, стільки ми будемо це робити. Путін не може перемогти в цій війні, тому що це зробить світ несправедливим і страшним для життя. Напад Путіна на Україну – це напад на цінності, в тому числі членів НАТО. Підтримка України є підтримкою забезпеченням безпеки країн НАТО. Наступне – довгострокове і необхідне обладнання, озброєння має бути реалізоване. Наступне – це те, що країни НАТО мають з наступного року забезпечувати повне ресурсне забезпечення НАТО. Це стосується 2% від валового національного продукту усіх членів НАТО. Тут дуже важливо, щоб коли ми чуємо оці тези, щоб ми об'єктивно підходили до їх аналізу. Насамперед, треба розуміти, що питання в даній ситуації, воно доходить до того, що країни, які складають НАТО, які складають Рамштайн, повинні вийти на формування антипутінської коаліції. І це має бути формально, організаційно забезпечено. Ці країни мають сформувати спільний штаб. Бо ті тези, які використовую, ті терміни, які я використовую сьогодні в розмові на цю тему, довгострокова війна, кровопролитна війна, скільки потрібно, стільки буде робитися. Все це свідчить про те, що світу, і в тому числі НАТО, і Рамштайн, необхідно зрозуміти, що Україні потрібна боєприпаси, Україні потрібні озброєння, Україні потрібна техніка, Україні в кінці кінців потрібен сервіс, але цих усіх речей, але ще більше, Україні потрібна участь пліч з плечем тих, хто поруч з Україною, тих, хто допомагає. Власне, якщо ми говоримо про майбутнє світу, то треба розуміти, що перемогти те зло, яке на сьогоднішній день живе, яке оселилося в Кремлі, можна лише разом. Причому об'єднавшися на полі бою, об'єднавшись в згуртуванні всього ресурсу, який накопили сьогодні озброєння багатьох країн. Точнісінько так, і залучивши до того тих, хто на сьогоднішній день може піднятися на поєдинок проти фюрера Путіна в самій Росії. Лише цей масштабний підхід, по-перше, зупинить Росію як розсівача зла, а по-друге, нанесе удар по осі Мінськ, Москва, Тегеран, Пекін. Завжди у цьому поєдинку треба пам'ятати, що відтягування в термінах, в датах нанесення остаточного удару по цьому ворогу, воно тільки живить, тільки дозволяє агресивній осі Мінськ, Москва, Тегеран, Пекін нарощувати зусилля і нести в собі додатковий страх і жах світу. Звідти очевидно, що як можна швидше інституалізація країн світу і в рамках НАТО, і в рамках Рамштайну, формування спільного штабу управління, об'єднаного командуванням, забезпечення необхідними ресурсами. Ну і безумовно, при таких діях
членство України в НАТО є лише маленьким фрагментом протидії цивілізованого демократичного світу злу. Якщо продовжити рухатися швидкістю черепахи і ставити в кут розвитку подій власне ситуацію членства України в НАТО, навряд чи вдасться в короткі терміни здолати рашистський Кремль. Очевидно, що очільники і лідери держав світу, очільники НАТО, коли використовують такі терміни, як довготривала, кровопролитна, вони усвідомлюють те, про що ми зараз з вами говоримо. А відтак, сьогодні, в тому числі, від Вільнюського саміту очікують швидкого членства України в НАТО, визначення принаймні дат, надання всієї необхідної допомоги, яка стосується на даний час Україні і боєприпасами, і озброєннями, і технікою. Разом з тим треба думати і треба забезпечувати формування антипутінської коаліції, формування спільного штабу управління силами, спільного воєнного командування, розроблення масштабних операцій, які стосуються нанесення поразки кремлівському фюреру і його банді. Сподіваюсь в те, що ті, хто поділяють цю думку, будуть почуті і очільниками України, і тими, хто буде приймати рішення на саміті у Вільнюсі. До наступних зустрічей.